зараз, як я розумію, найчастіше працюєте саме на Херсонському напрямку, тобто в сторону Херсона. Наскільки важко орієнтуватися на місцевості? Адже, як я розумію, мало хто знає з миколаївських патрульних поліцейських, знає ту територію. Взагалі, наскільки важко працювати в тій частині фронту, скажімо так? Ми в основному працюємо, це лінія розмежування, можна так сказати, де лінія фронту проходить між нами і ними, це і лінія розмежування, можна сказати, Миколаївської області. Але під час кожної операції ми ж повністю вивчаємо карти, місцевість, рельєф, тому вже немає великого значення, що це Миколаївська земля або Херсонська. Миколаївська можна було просто без карти, а тут потрібно вже карти відкривати і вивчати. Ну, плюс 30 хвилин на вивчення дороги і прокладення маршруту. І все. Які завдання виконуєте? І, можливо, якийсь випадок, найбільший, який запам'ятався вам особисто? Дивіться, один раз отримуємо, ми виїхали на звичайну розвідку, навіть не планували виходити. До речі, теж в ту сторону, можна сказати, прибузки. Там це. І тут нам один із розвідників Збройних сил каже: слухайте, я тут знайшов стежинку. Вони в день не виставляють спостерігаючі пункти, а лише в ніч. Безпечність якась у них там. Каже, покажи на карті, він показує там це. Я такий стою, дивлюсь, кажу хлопцям, ну що, може сходимо? А він каже, а у нас ще є ПТУР там. Це така установка з ракетами для знищення якихось там броньованих цілей. Там є танк, і БТР і тому подібне. Говорю, ну давай спробуємо. Давай. І перед заходом ми дізнаємося, що в той день по місту Миколаєву дуже інтенсивно обстріляли саме космонавтів, проспект Миру, ну, площу Перемоги, там дуже інтенсивно і багато поранених і тому подібне. А це воно так підбадьорило, ну, така злість була на них, думаю, ну, зараза. Ви там обстрілюєте жителів, там це дуже багато, тоді, наскільки я пам'ятаю, там і 200-х у нас було мирних жителів, і 300-х. Кажу, хлопці, ну, потрібно щось зробити. Я розумію, що це не складно, але якщо є стежинка і відпрацьовано, давайте спробуємо. Всі, як однозначно, да, все. Взяли ми цю установку, взяли це, залізли ми туди. А вони, ну, реально безпечно себе відчували, ходять по полю, ми їх бачимо, все. Виставили ми цю установку, вистріл, знищується їхня техніка і відео записується товариш, а його квартира знаходиться там також на площі Перемоги. І йому дружина говорить, каже, все добре, але нам там пробили балкон, там вікна, там це. І він таки записує відео, мало хто розуміє в цьому відео, він каже, ви нам розбили вікно, а ми у вас знищили танк. І це відео ми виставили, потім він каже, це вам за Миколаїв. Скотиняки такі. Давай. Єсть. Гей, нахуй, єсть, пацани. Брат, що скажеш? Це вам за Миколаїв, суки. Ви розбили в нас вдома вікно, а ми у вас забрали танк. От, він каже, нормальний, раціональний обмін. Кажу, да, дуже дорого твій балкончик коштував росіянам. От, вони потім вже зрозуміли свою помилку і потім вже там замінували. І вже ця стежинка не актуальна. Тому можна розповідати за дану операцію. Наскільки я знаю, ви ще займаєтеся і допомагаєте брати участь в обміні полоненими. Яка саме ваша роль в цьому процесі взагалі? Роль безпосереднього проведення самого обміну. Там багато служб задіяні, але на
з самого початку, я скажу так, у мене вже 14 обмінів. З самого початку обміну я на кожному був присутній. І можу сказати одне, що ми під час обміну, це наше завдання безпосереднє проведення даного обміну. Тобто взяти полонених, вивезти туди, поспілкуватися з ними, хоч як це неприємно, але це потрібно, тому що я розумію кінцеву ціль, забрати наших захисників і привезти назад. Повністю на даний момент організацію даних обмінів проводить головне управління розвідки. Це саме хто буде, яка кількість людей, хто і що буде там, які саме люди будуть. Це домовляється повністю головне управління розвідки. Наше завдання – безпосереднє проведення даного обміну. Про що спілкуєтеся з військовим Російської Федерації, якщо можна про це говорити? Що вони питають у вас? Чи питають, там, типу, не хочете здатися? Чи, можливо, ви ставите їм такі запитання? Була ситуація під другий начебто, обмін був у нас. Він там з Російської Федерації стоїть, там маски щось записує, всі ж це. А каже, щось передати моєму керівництву, тому що я не вирішую ніяких питань, він постійно стажує там це. А ми кажемо, один із Сергій, який безпосередньо спілкувався з ним, каже, можете передати так, ми можемо прийняти вашу капітуляцію. А він записує, піднімає голову, дивиться. Я кажу, передайте своєму керівництву, що ми приймемо вашу капітуляцію, умови готові обсудити. Він посміхнувся, записав, каже, передав. Каже, добре. Ти спросив, каже, і я тобі сказав. На третьому обміні, наступному обміні не повідомляв рішення його керівництва? Ні, не повідомляв. І він зробив вигляд, що нічого такого не було, не повідомляв. Під час цих обмінів, я ж говорю, головне завдання – це забрати наших захисників і розумієш кінцевий результат. І тоді вже розумієш, що навіщо це потрібно. Коли бачиш їх щасливі обличчя, а іноді зі сльозми на очах запалювати, кажеш їм «Слава Україні», вони викрикують героям «Слава». Це потрібно почути вживу, а не на відео. Волгарин, брату на зв'язок. Волгарин на зв'язку. Радіостанцію включи погромче. Так точно, на повний гром. Шановні наші побратими, на виконання завдання президента України. Координаційний штаб з Службою безпеки України і патрульною поліцією. Вітаємо вас з Днем Конституції України. На нашій українській землі. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Почали знімати це на відео, показати, як це важливо. В першу чергу для них, як це важливо, коли вони повертаються і знаходяться на українській землі. Тому що дуже багато їм там розповідають, що там всі здались, вас всі покинули і тому подібне. Дуже багато поганих речей їм розповідають. Психологічний тиск на постійній основі. Так, і вони там проходять певний час реабілітацію. Їм, наприклад, в першу чергу не тільки медично дають допомогу, але й психологічно. І розповідають, що насправді відбувається. А не те, що їм там включають телевізори, промивають мізки всякою ерундою російською. Знаєте, яка екстремальніша, можливо, ситуація, яка сталася під час якраз обміну полоненими? Вона не екстремальна там сталася, але така смішна. Хлопчик, який працює в моїй групі, позивний ствол, перед цим їздив на тому автомобілі, на якому ми передвигалися. І під час обміну все там відбулося, все вже захисники наші у нас. Ми роз'їжджаємося, і він сідає в інший автомобіль з ключами від цього автомобіля. І я даю команду, всі роз'їжджаються, заводити автомобіль, а він не заводиться, там з кнопки,
показує, ключа немає в автомобілі. Я такий на радіостанції, о, ключ від мого автомобіля. А він потім вже розповідає, я такий раз, карман, думаю, хоч би, щоб це не ключ був, хоч би, щоб це не ключ був. І вони поїхали, роз'їхалися, а я залишився там один. Ну, не один, а Сергій був зі мною, там ще повертається назад. До речі, його досі підстьобують, каже, нагадати, як ти командира залишив в Сірізоні, і за тебе чуть-чуть його в полон не взяли. Ну, це один з таких смішних випадків. А завжди ніколи не відбувається все по плану. То починається, можливо, там якийсь обстріл, то починається ще щось, там, то пробиваємо колеса. Ще ні один обмін не відбувся. Потім, ну, просто ми приїхали, обміняли і поїхали. Ні разу такого не відбулося. Різні ситуації, і там вже залежить від того, яке ти рішення приймаєш. Ну і в першу чергу, але завжди, кожен обмін, слава Богу, напевно, що ми завжди повертали своїх козаків і забирали назад. І вже коли ми на нашій території, підконтрольні нам, територія та вся наша, а підконтрольні нам, то я взяв за звичку це вітати їх, те, що, щоб вони відчули, що вони знаходяться вже у нас. І після цього вони можуть видихнути спокійно, сказати їм, що все, з вами вже все буде добре. Але всі там нерви, там, всі побоювання, вони йдуть, коли ти бачиш ці радісні обличчя і розумієш, який він страх і що він пережив там, в полоні. Розпитуєш, даєш їм можливість, якщо є час, потім, коли вже приїжджаєш сюди, щоб вони сказали хоч коротко на свою історію, що у них відбулося, як вони потрапили. Це хлопці були з різних абсолютно, з різних бригад, з різних регіонів України. З різних. Було і з 36-ї, і 79-ки, 35-ї, 28-ї, і з ТРО, і цивільних деяких, яких надавали допомогу нам, потрапили там в полон. Дівчина з 36-ї бригади. А я коли почув, що по списку маю забрати, що буде в цьому списку дівчинка, думаю, блін, який страх і ужас вона пережила там. Каже, так, це все добре, але, напевно, потрібно взяти їй шоколадку. Взяв, приготувався, все. І коли ми вже на нашій території, я їй даю, вона дивиться на мене, плаче, каже, все, сестричко, ти вдома, все добре, не переживай. Ну, були такі ситуації. Емоційно, наскільки складно це все? Які емоції в цей момент, коли вже повертаєте наших хлопців та дівчат на підконтрольну Україні на даний час територію? Я дуже багато чую історії від них, як вони потрапили, як вони билися до останнього, скільки поранених і важко поранених ми забирали звідти, в яких умовах вони вижили і билися до останнього. От за це дуже велика гордість бере, і ти розумієш, що з такими побратимами, з такими українцями дуже важко будь-якому ворогу нас здолати. От за це великий уклін і подяка, що кожен із них робив максимально для того, щоб знищити ворога, захистити. І навіть ті ситуації, коли вони залишалися, просто прикривати всіх останніх, які відходять. І якимось дивом вони вціліли. Поранені, але вціліли, живі. І ти їх забираєш і кажеш, що от за кожного з них потрібно писати окрему історію. Це справді герої, які до останнього захищали і будуть захищати нашу державу.